Дівчатка, всім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з відео про свої плани вишивальні рукодільні на 2022 рік. Я тут, ви не бачите цього, але я тут обкладена вся наборами, ну, принаймні ті, що в мене є. Решта я буду вам розказувати про авторські схеми або набори, які я ще планую купувати в наступному, ну, в цьому вже 2022 році. Плани в мене поки що складаються з 30 основних пунктів, але в загальному 46 записаних. Чому так? Тому що решта пунктів в мене ще немає, не придбані в мене набори, я їх буду купувати і, звичайно, в плані їх вписала, але до цього ще треба десь до літа дочекатися. Розпочнемо з першого, це ті схеми, які у мене були в планах на зиму. Це був Dimensions, поцілунок сніговика. Це ось такий от міні-голд. З ним я вступила в спільний відшив від Олени Тимків. В неї іде SP Dimensions. Там 4 набори треба вибрати і вишити. І ось такий от поцілунок сніговика, який вже вишили, напевно, всі, хто тільки міг на YouTube. Я буду вишивати тільки зараз. Тільки від нього ось така от листівочка, тому що він мене в процесі натягнути. Це один з моїх процесів. Далі в мене я зрозуміла, що я свої 2 активні процеси не вписала в план на наступний рік, тому що в них були зимові плани. Але все ж таки 2 роботи, які зі мною переходять в наступний рік, це є зайка з гостролистом від Світлани Січкар. Вона у мене зараз десь на 55% завершена, тому вона в цьому році буде обов'язково завершена і навіть, надіюсь, оформлена. Далі зі мною переходить процес «Зимові двері» від Анни Пітунової. У мене десь 20% зараз на ньому. І я надіюся завершити в ближчий місяць. Максимум, скажімо так. Це в мене 2 процеси. Ну і поцілунок сніговику – це 3-й, але він ще не розпочатий, тільки натягнута основа на п'яльця. І ось так. Так що в мене пунктів виходить більше. Просто чомусь я забула 2 основних своїх процеси, які перейшли зі мною, вписати далі. Далі в мене записано Анна Пітунова «Зимова мелодія». Я вам зараз тут вкладаю картинку. Це є авторська схема, яку я недавно придбала від Анни Пітунової. У мене також на неї все готове. Основа, ниточки готова до старту. Так, мілхіл. У мене є 2 мілхіла, які з 3 я ще не вишила. Це є ось такий от сніговичок Nordic Snowman. Сніговичок з, я не знаю, що це, швабра? Ну, такий от сніговичок, це до моєї серії, в мене є один вже вишитий, десь він, ось висить, і Санта з кардиналом, це є 3-й з цього набору, поки що, але я планую, звичайно ж, купувати в майбутньому і вишивати ще більше мілхіла. Так, далі в мене записано Dimensions Flowers of Joy. Я планую з цим набором також приймати участь в Олени Тимків. Там треба вибрати один набір Dimensions Gold, один набір звичайної колекції, один набір Petite і один набір просто якісь іграшка, щось таке, або банер. Тому я планую ось цей от набір, так від близько дуже сильно, вишити там. Я придбала рівномірну основу Jobelin 28 каунту чорний. Буду заміняти, так як тут чорна основа, але я на Аїді вишивати ці чудові квіти не збираюсь, тому що мені здається, це не дуже. Тут дуже круті ниточки, дивіться, які кольорові класні ниточки. І ось такі от чудові будуть квіточки. Мені подобається те, що це на чорній основі, і вони такі яскраві, досить яскраві на чорній основі. Далі в мене йде Яна Мінусан, дівчина з маяком. Знову ж таки, вкладаю вам тут картинку. Це така дівчина чудова в білому платі на фоні маяка. Я купила ці 2 схеми давно, одну вже відшила в 2021-му, наступна на 2022-й на весну. Далі Світлана Січкар, букет гіацинтів. Це є робота, яку я буду вишивати для бабусі в подарунок. Це букет гіацинтів, такий трикутній, складеній штучці з газети. Також вкладаю вам ось тут фотографії. Всі авторські схеми, звичайно, вкладу ось тут фотографії, тому що в мене їх немає роздрукованих. Далі в мене йде Світлана Січкар,
Краски літа – це є букет. У мене є два букети, я й тому, що зупиняти відео, тому що ще кашлюю. Два букети вибирала я між ними двома досить довго, але знайшла цікаву основу для цього букету, тому надіюсь весною його розпочати. Далі в мене йде набір від Dimensions. Я не знаю, чи я поклала другий. Я поставила два їх, але не впевнена, що два вони в мене будуть вишиті. Це є калітка для закоханих. Це є звичайна серія. Ось такий от чудовий сюжет. Дуже давно мені подобався. Купила я його минулого року в Україні, в Мільфлюор. Тому що в Америці я його знайти не могла. Ось такі от чудові ниточки. Звичайно ж, основу я буду заміняти. І наступний – це є ось такі от Hydrangeas and Shells. Також звичайна колекція. Один з них буде приймати участь в моєму СП-дімі в Олени Тимків. Можливо, я і два вишию, але один з них буде приймати участь. Два вони в мене записані. Під цей в мене вже навіть є замінена основа підготовлена. Так, далі в мене є ось такі от маленькі міні-голд, які я планую вишити своїм батькам подарувати. Це є Марії про Тоскану, мені здається, так називається правильно. Ось такий от чудовий сюжет, маленький на 18-му каунті, як завжди. Маленький дімовський голд, тобто в мене вже два голд-петіти на цей рік заплановані. Ну, в мене не тільки це заплановано, в мене плани гігантські. Далі в мене запланований Rocky Point. Це є робота на 18-му каунті, це є велика робота, це є кропотлива робота, але я осінню, планую осінню відшивати. Як я сказала, плани в мене наполеонські, треба буде підрахувати, скільки всього. Ну, я не зможу всі, можливо, хрестики прохвати, але велику з них кількість зможу. Ось такий от чудовий набір. Всі знають, багато хто вишивав. І Марія Вибач, і Марін Капрок вишивали цей чудовий дизайн. Ось така от красота. У мене дуже багато Dimensions на цей рік. Майже весь Dimensions, який в мене є, я його запланувала на цей рік. Я розумію, що я його весь не вишию, але запланувати я його запланувала. Так, далі в мене йдуть ще один Dimensions іграшки. Я купила цей набір собі сама на Миколая. Ось такі чудові іграшки. Це є Christmas Village, але я хочу їх зробити овальними. Я хочу зробити овальні підкіпи. Я купила для них рівномірну основу 36-го каунту. Не яка там льон Едінбург. Ні, не хотіла Едінбург, він напівпрозорий. Я хотіла плотнішу основу. Не дубову 18-ту Аїду, але плотнішу основу і знайшла досить цікавий варіант на 1-2-3 стіч. Надіюсь, вона мені підійде і я зможу відшити і інші іграшки, які я маю, наприклад, в планах, але наборів вже немає, це вже раритетні набори, і планую вишивати підбором. Як ви вже бачите, Dimensions в мене багато. Далі, в мене знову Світлана Січкар, в мене також дуже багато цього року. Так, далі в мене йде Світлана Січкар, кавомолка з жасміном. Ось тут вам вкладаю картинку, дуже мені сподобалося. Я вибрала між декількома, там в неї є два чи три варіанти різних. Дуже сподобалось. Далі йде Світлана Січкар, восточний сіалі. Це є пташки, я не знаю, як вони перекладаються, нічого про них взагалі не знаю. Надіюся, я взнаю, коли буду їх вишивати, я трошки почитаю про них і розкажу вам в окремому відео. Так, далі в мене йде Dimensions Petite Coffee Shop, який я з собою не взяла, але вкладу вам зараз тут картинку. Я між ним і між поцілунком сніговика вагалася, який перший розпочинати. Тому, скоріше за все, що ось цей Dimensions Coffee Shop перейде аж на наступний листопад-грудень, десь під кінець року. Так, Лукес, гірський пейзаж. Вкладаю вам, це є гобулен, вкладаю вам картинку, не взяла його з собою просто. Я дуже маю великі сумніви на рахунок цієї роботи, тому що вона дуже велика. Там, мені здається, близько 70 тисяч хрестиків. І я думаю про те, щоб розбити ці хрестики на 12 місяців або навіть на 2 роки і потрошки вишивати. Тому що гобулен – це є дрібненький півхрестик. І вишивати його, сісти за один присід або за декілька місяців мені буде складно. Я не хочу, щоб мені надоїла вишивка, я взагалі все закинула. Тому я якось буду думати, як це все робити. Далі в мене йдуть мої іграшки від волшебної сторони. В мене їх заплановано 8.
мені здається, але ну, волшебна страна в нас випускає часто, тому будемо дивитися. В мене є декілька, які я запланувала, які я маю, а деякі, які я би ще хотіла в майбутньому буду купити, вони в мене далі прописані олівчиком в тих пунктах, які завершуються. Так, волшебна страна Дід Мороз, волшебна страна Ялиночка і 4 є іграшки з однієї серії, які я вже деякі вишила на свою линку, деякі на подарунок будуть. А зараз от тут вам вкладаю, у мене просто прописано 0,18, 0,19, 0,21, 0,22. Чомусь 0,21 у мене аж тричі прописано. Напевно, я щось наплутала. Ну, менше з тим, це ось ці іграшки, які в мене є в наявності, а я ще хочу відшити машинку червону. Треба собі записати. Червону машинку і ще декілька іграшок з нової колекції, які я потім, коли вже куплю, тоді вже собі додавлю в плани. Але з цими всіма планами, додавленими, скажімо так, не купленими ще, але це виходить десь приблизно 50 пунктів. Ні, в мене в цьому році було 56 фінішів, в минулому році. Але заплановано, в мене було, мені здається, штук 20 тільки з них, а ось 50 фінішів. Тобто, надіюсь, що моїх 50 запланованих планів переростуть в 70 фінішів. Ну, це я так мрію. Далі в мене йде Мілхіл. Мілхіл, в мене йде ось такий ось набір. Як вам так показати, щоб не відблискувало. Ось так називається Ginger Friends, два таких печенька. У мене є ще один набір великий, можливо, його також вишию, але я не маю перенаборів. Мені потрібні перенабори, я балована, я розумію, але я вже привикла вишивати по перенаборах, і мені це дається набагато легше, набагато спокійніше. Вишивка все-таки це наше хобі, воно нас повинно заспокоювати, воно повинно нас заспокоювати, скажімо так. Тому я надіюсь, я знайду перенабір на цей набір і на наступний, і вишию їх два. Так, він в мене також є в планах, але чомусь я його з собою не взяла. Це є Мілхіл It's a Wonderful Life з такою ялиночкою. Вкладу вам зараз тут фотографію. Знову ж таки, я вже це зробила з підсумками. Там треба мільйон фотографій вставити, і я бачу, з планами буде те саме. Далі в мене йде Crystal Art лимончик. Ось така от брошечка, лимончик. У мене декілька брошок було вишиті в цьому році, і я вирішила дві з тих, що я маю, вкласти в план на наступний рік. Ось ці от дві брошечки поки що в мене від Crystal Art в планах. Це є набір прикраса жук і лимончик. Так, Dimensions Snow Globe я собі записала. Один з... Немає зараз під рукою, маю. Один з таких от Dimensions наборів кульок вишити в подарунок. У мене є просто багато залишків від наборів, і я надію, що мені хватить на одну-дві іграшки ще відшити в подарунок. Одна записана, далі подивимося. Далі в мене це всі мої 30 пунктів. Якщо ще додати два процеси, це 32 пункти. Тобто загальна кількість пунктів в мене прописано 52 вже тепер. Але 32 прописані, скажімо так, ручкою, 20 олівцем. Тому що далі в мене йде приблизно, в мене йде хеллоуінський сюжет. Я не маю точної картинки на це, я маю декілька варіантів, які я вам зараз ось тут вкладу, над якими я роздумую, яких я ще не придбала, але в мене є один хеллоуінський сюжет в плані. Далі в мене є осінній сюжет. Також я зараз вам вкладаю картинки варіантів, які я роздумую на цю тему, але основного в мене такого точного немає. Далі в мене є ще один план Світлани Січкар-Зарька. Не знаю, які. В мене є декілька схем, декілька я планую ще купити. Також вам зараз кладу декілька фотографій, над якими я, наприклад, роздумую. У мене просто записано Світлана Січкар-Зайка, а яка зайка, я вже вирішу пізніше. Я зараз маю ще завершити свою зайку з гостролистом, вона сюди не входить, це окремий пункт. Подивимося далі. Далі в мене є записано 7 ангелів від Євгенії Колесникової. Я давно слідкувала за цими роботами в
Марінки Прок відшиті всі, там я не знаю скільки їх, 30-40, я не знаю скільки їх, ну 30 десь. А ангелів я стільки вишивати не планую, мені сподобалось поки що на даний момент 7, я їх собі вивела. А окремим пунктом я планую їх замовити, тільки я не знаю, чи замовити з доставкою сюди зараз, чи вже замовити літом, коли мама буде на Україні, і щоб вона мені привезла. З цим ми розберемося. В мене йде Євгенія Колеснікова «Ангел», так, домашнього очага. Це номер один, любові, номер два, різдва, номер три, зимовий, номер чотири, ангел-хоронитель, номер п'ять, ангел-рукоділля, номер шість, ангел-хоронитель ще раз, тому що комусь на подарунок вишує, номер сім. Це ось такі от мої, тобто шість мені ангелів сподобалося, два я планую, можливо, ще зимовий або різдваний куплю ще один, повторний по два, щоб вишити їх на подарунок. Якщо я, це моє друге відео, тільки що годину назад я зняла перше, лицем в кадр. Якщо я дивлюся чуть-чуть десь лівіше від вас, це я просто перевіряю на екранчику, що є фокус. Мені важко ще сконцентруватися на самій лінзі фотоапарата, ніж на екранчику, тому що я себе там бачу і перевіряю, чи все нормально з світлом і з тим всім світлом. Не знаю, тут сонце у нас світить, я жалюзі прикрила, мене просто тут зразу з боку сонце. Мені хотілося на фоні ялинки знімати, я сюди перетягнула кусок дивана, він в мене складається з двох частин, і одну частину я сюди притягнула, поставила собі таку чудову, дивіться, подушечку, і у мене тут є червоний ще такий чудовий пледик, якого ви не бачите, але це вже нюанси красоти для мене. Так що просто, якщо я дивлюся ось так сюди, щоб ви знали, що я просто перевіряю на екрані. Я обіцяю знімати більше відео лицем, фейсом в кадр, як то кажуть. Це для мене таке перебороти саму себе. Так, далі в мене йде раз, два, три, чотири, п'ять, шість записаних фрузелків. В них є новорічні новиночки, які вийшли недавно перед Новим роком, і є вже які були. Перше, це є фрузолок гостролист. Це ось така от іграшка на ялинку. Я не знаю, чому я раніше їх не замічала, але не бачу. Новорічна машинка, це на підставці. Я не знаю, чи я буду ставити на підставці до своєї композиції, чи обріжу ці штучки такі і просто повішую на ялиночку. Так, далі в мене знаю. Йде новинки. Фрузолок «Святвечір». Це дві такі чудові іграшки. Фрузолок «Коляда». Це також дві новинки, такі дві іграшки з такими підвісочками чудовими. І в мене є дві пташки. Це вже було... Це були давно вже ці, мені здається. Хоча «Саниця», мені здається, новинка осені. «Саниця» і «Кардинал». Ці дві пташки – це мої must-have зараз на ялинку від фрузелка. Далі в мене прописано 4 іграшки «Волшебна страна», але не прописані які. Ну, це «Червона машинка». Це, я не можу згадати, там є декілька новинок, які я мала записати собі назви, чомусь не записала. Ну, коротше, в планах в мене 4 ще «Волшебна страна», але я не впевнена, що я стільки багато вспію «Волшебної страни» вишити, тому що це дуже багато. Це у мене дуже багато мініатюрок заплановані на цей рік. І я не впевнена, що я їх всі вспію вишити в цьому році. У мене дуже багато великих наборів, на яких я би хотіла сконцентруватися. Так як їх я вишиваю в меншій кількості рідше, мені би хотілося, наприклад, ці іграшки я би хотіла 100% вишити і оформити до наступного року. Але я розумію, що там в кожній іграшці... Мені здається, 3000 хрестиків, 3, навіть 3,5, можливо. Якось мені ще треба придумати, як зробити цей овал, бо я хочу зробити овальну форму. Все-таки іграшки ці на 18-му каунті не є легкі. Rocky Point – це також така робота зовсім не маленька, зовсім не легенька. Квіти від оці от Dimensions – це також важкий буде сюжет, тому що це на чорній, хай буде, це буде рівномірна основа, але це все-таки чорна основа, нитки тут бомбезні, правда. Дуже класні, яскраві. Ну і багато інших. У мене тут така стопочка стоїть, ще скільки є картинок вам вставила, схем авторських. Цього року, 2021-му, я знайшла авторські схеми, світ авторських схем мені відкрився і мене понесло. Я відволікаюсь, бо в мене тут пташки прилітають, заглядаю. У мене тут дуже часто прилітають кардинали, тому я дуже хочу вишити кардинала і синичку собі на ялиночку. Мені здається, буде чудово. У мене ялинка і так вже така, настільки вона в мене
рукодільна, чудова, мені дуже подобається. Я дуже милуюсь, в мене є іграшки такі не сезонні, а кожного року я купую одну іграшку, скажімо так, на Різдво з якимось символом, з якимось розумінням, як цей рік пройшов чи як цей новий рік пройшов. І цього року я закупилася ще такими звичайними шкляними, чудовими ручної роботи іграшками. Вони висять сюди по ялиночці. Також я купила собі цього року першого свого Джимшора, дуже класний такий, і тому мені хочеться більше вишивати Мілхіла, напевно, через це. Все, не знаю, наскільки вийшло це відео, я старалась досить швидко проговорити, вам не потрібно багато розказувати про свої плани, краще розкажу про підсумки. Підсумки, мені здається, це важливіше, це те, що ти вспів, а плани – це так, ти собі наплануй, скільки хочеш, а вишиш, скільки вспієш, скільки тобі хватить сил, здоров'я, наснаги. Здоров'я ми цінуємо зараз, теперішній час, набагато більше, ніж колись. Я взагалі людина, яка мало хворіла. Ви по моєму голосі чуєте, останнім часом я хворію дуже часто. Синок мій не хворіє так, що він ходить в школу, він ходить між дітьми, між мікробами, бактеріями, він не хворіє так сильно, як я хворію вдома. Але, можливо, це він мені приносить. Хто його знає, в нього імунітет сильний, він у нас хлопчик міцний, тому, надіюся, у нас обійде ця біда, з такою красивою короною, але біда, хвороба, вірус, який в нас тут в Америці просто зараз робить такі речі, що це страшно. У нас за вчорашній день, вчора в нас було, яке, 3 січня, за вчорашній день, тільки за вчорашній день було більше мільйона позитивних людей в Америці. І це дуже страшно. Я знаю дуже багато людей, які перехворіли складно, які навіть півроку-рік вже по тому мають далі ускладнення з здоров'ям, лікуються, відновлюються. Тому оберігайте себе, оберігайте своїх рідних, близьких. Здоров'я – це саме головне. Все решта ми можемо зробити, досягнути, купити, зробити своїми руками. А здоров'я не купиш, здоров'я не зліпиш, здоров'я не придумаєш, не забажаєш. Здоров'я воно має бути просто і все. Ось такі от підсумки своїх планів перейшли в мене плавно в бажання вам, але бажання здоров'я, мені здається, ніколи не буде лишнім. Я надіюсь, вам сподобались мої плани. Я надіюсь, ви будете спостерігати за моїми відео цього року. Я буду старатися по кожній роботі робити окреме відео. Скажу вам чому. Їх мало хто дивиться. Але я, коли збираюся вишивати якийсь новий сюжет, я дивлюся такі відео, тому що мені цікаво, які складнощі, які нюанси є в цій роботі. Чи можливо варто замінити основи, чи можливо варто замінити бісер, бусини. І я люблю ці відео дивитися, коли починаю нову роботу. Тому я їх буду знімати, навіть якщо буде мало переглядів на них, але мені здається, це відео буде все рівно досить цікавим для тих людей, які будуть вишивати цей даний сюжет. Я вам дякую за перегляд цього відео. Я не знаю, коли воно вийде, тому що перше, напевно, вийдуть такі підсумки, які я буду монтувати дуже довго. Там дуже багато ось цих от штук я робила, картинок вкладала, тому відео буде монтуватися досить довго. Я не знаю, скільки я буду вишивати. Я вже 2 тижні не вишивала майже нічого. Так, мінімально, хоча у мене в цьому році вже є перший фініш, вже є маленький такий сніговичок. Це я в СП зараз приймаю участь. Там їх 4 або 5 сніговичків. Він на одежді Маштакової. І в мене вже є перший фініш. Вчора, 3 січня, я мала перший фініш 2022 року. Тому я надіюся, в цьому році фінішів буде багато. Це, між іншим, не заплановані роботи, це не входить в ті 52 пункти, які я вже прописала собі. Тому надіюся, що стартів, фінішів буде багато і ми всі будемо здорові. Саме головне. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. З вами була Юля. Зустрінемося в наступному. До зустрічі. Па-па.